Сьогодні саме головна проблема, яка турбує сьогодні все український народ, як буде з тарифами, як буде з платежами. І нам це конче важливо розуміти. Але ми не знаємо, буде підніматись газ, значить, з травня чи не буде. Якщо буде підніматись газ, буде підніматись вода, будуть підніматись тарифи і так далі. Як будуть збільшуватись доходи? Хто буде це нести? Тому я не отримав відповіді, і тому це було б конче важливо, щоб кандидат і президент, по крайній мірі, там ми сьогодні говоримо про президента, щоб він це пояснив, або уряд пояснив.